Кремль брутально нав'язує Криму російську ідентичність. ПАРЄ ухвалила резолюцію щодо окупованого півострова. Ніхто не завадить британським кораблям ходити поблизу українського Криму. Британські дипломати відповіли Москві. Життя зміниться і не на краще. Експерти ООН оприлюднили прогноз щодо екологічної ситуації до 2050 року. Вітаю в ефірі новини з першими підсумками дня у студії Олексій Фадєєв. Мінометні обстріли українських позицій поновив ворог на сході. Сьогодні поблизу Південного та Шумів незаконні збройні формування цілили зі 120-го калібру. Біля Новгородського противник застосував 82-й мінометі. Міномети зранку, навіть не соромлячись присутності спостерігачів ОБСЄ, накрили з важких мінометів околиці Мар'їнки. Ситуацію на передовій огляне Станіслав Кухарчук. Ось таке відлуння війни вже почала віддавати донецька земля. Гільзи від гранатометів, кулеметів, автоматів тут лежать ще з 14-го року. Саме тоді українські вояки зайняли оборону на околицях Мар'їнки. І вже 8-й рік поспіль тут продовжується жорстка і виснажлива позиційна війна. Свій кулемет Ігор тримає завжди на поготові. Це найважче озброєння на його позиції. Кілька днів тому саме він допоміг зберегти життя нашим воякам у сусідніх окопах. Вночі підлазили, були засвіти, і після засвітів ми побачили трьох чоловік. Вони повзли на сусідню позицію, ми відкрили вогонь з двох позицій, то вони відійшли назад. За останній тиждень у районі Мар'їнки ворог неабияк активувався. Українські солдати мало не щодня фіксують польоти ворожих безпілотників поблизу позицій та провокативні обстріли. Снайпери ж противника взагалі з лінії фронту не зникали. Тому пересуватися між позиціями наші вояки намагаються приховано і у повному бойовому спорядженні. Плюс в основному, що вони тільки кидають вогонь. Тому що як Бога закинуло, то вони, ми не бачимо, звідки вони йдуть, а прильоти приходять. Да, осколочний летить. Ну. Після що накрили масети, щоб після що їх літають їхні квадрокоптери, щоб нас не було видно наші переміщення. Лінія фронту у Мар'їнці проходить прямо через приватний сектор, у якому і досі живуть люди. До противника звідси всього 200-300 метрів. Будь-якої миті супротивник може відкрити вогонь, тому навіть вузькі провулки нам доводиться долати на шаленій швидкості. А от ближче до центру Мар'їнки життя триває, немов і немає ніякої війни. За 8 років безперервних боїв місцеві жителі вже звикли до стрільби і намагаються її просто не помічати. Та сьогодні зранку ворог вкотре потужно нагадав про своє існування. З важкої артилерії незаконні збройні формування вдарили по околицях міста. Ну, ви давно вже не стріляли? Так сильно вже давно. А куди прилетіли, постраждали, є чи немає? Ну, дим був отам от возле направлення як на Терекони, на шахту Трудовську. В той стороні був, ну, видно було, що взрив був і дим йшов, ну, не сильно, не так. Ну, просто взрива, не горіло нічого. Кожним днем напруга на фронті лише зростає. Наші військові впевнені, ворог обов'язково захоче привітати українців із Днем Конституції. Станіслав Кухарчук, Сергій Дубінін, Валерій Соловчук. Новини телеканал Інтер. Донеччина. Чергове судове засідання у справі MH17 проходить сьогодні у Нідерландах. Обвинувачення відповідатиме на запити захисту одного з чотирьох обвинувачуваних – росіянина Олега Пулатова. Раніше міжнародна слідча група дійшла висновку, що Боїнг малайзійських авіаліній збили з російського комплексу «Бук». У причетності до трагедії підозрюють іще двох росіян і одного українця. Нагадаю, літак рейсу MH17 поцілили у небі над окупованою Донеччиною у липні 2014 року. Загинули тоді 298 людей. Парламентська асамблея Ради Європи ухвалила найжорсткішу резолюцію щодо Криму за весь час анексії. Документ підготувала досвідчена юристка з Ісландії. Вона зібрала низку доказів репресії проти кримських татар. Російські депутати намагалися переконати, що Москва навпаки захищає корінний народ Криму. Як саме, розкаже Олена Абрамович. Росія будує в окупованому нею Криму мечеті для кримських татар. А ще у 2017-му на анексованому півострові державним оголосили, окрім російської, також українську та кримсько-татарську мови. Такі аргументи висунули російські депутати, виступаючи на дебатах Парламентської асамблеї Ради Європи.
Количество обучающихся на крымско-татарском языке по сравнению с украинским периодом выросло на 1775 человек. В последние годы в Крыму построено 13 мечетей. В настоящее время ведется строительство еще 15 мечетей. В Крыму работают крымско-татарские СМИ, театр и общественные объединения. Російські парламентарі цитували Солженіцина, мовляв, не треба ставити інтереси маленької групи людей вище інтересів народу. Промови свої виголошували виключно онлайн. До Страсбурга ніхто з них не приїхав. Підтримки у питанні Криму тут їм годі чекати. Усі без винятку учасники дебатів не лише з України, а й з Великої Британії, Франції, Греції, Швейцарії та країн Балтії одностайно засудили країну-агресора. Російська влада брутально нав'язує Криму російську ідентичність. Станом на 18 березня 2014 року всі особи, які проживають у Криму, отримали російське громадянство, якщо вони не висловили явного заперечення протягом місяця. Ті, хто відмовився, піддаються величезній дискримінації щодо доступу до роботи, освіти та охорони здоров'я. Росіяни розповідають нам, як Росія піклується про кримських татар, наприклад, що Росія дала їм власне телебачення. Але це неправда, бо кримсько-татарський телеканал існував з 1990-х років. Вони кілька разів брали у мене інтерв'ю. Росія заборонила цей канал, його знищили і створили натомість лояльний політиці Кремля. Усі ці люди навіть у Криму не були, апелювали онлайн російські депутати. Тому доповідачам довіряти не можна. Підготувала звіт про порушення прав кримських татар депутатка з Ісландії. Вона, до речі, одна з найкращих юристок в Європі і знайшла, що сказати у відповідь на ці закиди. Ті представники РФ, хто брали слово, казали про роботу шкіл, мечетей, але жоден з вас не заперечив, що в Криму відбуваються позасудові страти, викрадення, численні затримання та інші грубі порушення прав людини. Де ваші заперечення щодо цього? Я так розумію, ваше мовчання є підтвердженням правдивості наших звинувачень. Серед десятків зниклих безвісти кримських татар у Криму – трирічна дитина. У тюрмах 150 осіб. Навіть згідно зі статистикою Росії, окупований півострів після 2014-го покинули 50 тисяч кримських татар. Не допустити озвучення цих фактів у ПАРЄ Москва намагалась до останнього. Російська Федерація намагалася відкласти розгляд цього питання. На підставі чого? В парламентській асамблеї Ради Європи є правило, що питання, які стосуються тієї чи іншої країни, не обговорюються протягом 3 місяців перед виборами в цій країні. В Росії вибори в Держдуму в вересні. Та українській делегації таки вдалося відстояти цю резолюцію. Проти проголосували лише російські депутати. Резолюція вимагає покласти край примусовому призову кримчан до окупаційної армії, відновити діяльність Меджлісу, звільнити політичних в'язнів та й Крим в цілому. Виконувати цю резолюцію Росія навряд чи буде, проте вона може стати важливим аргументом у Європейському суді з прав людини. Розташований він, до речі, ось тут, навпроти будівлі Ради Європи. І вже цієї осені тут відбудуться слухання у справі «Україна проти Росії», саме у частині, що стосується Криму. Зі Страсбурга Олена Абрамович, Європейське бюро телеканалу «Інтер». У Брюсселі стартує дводенний саміт ЄС. Серед головних тем – відносини з Росією. Зокрема, обговорять доповідь Жозепа Бореля. В ній глава європейської дипломатії покладає на Росію відповідальність за зіпсовані з ЄС відносини. Та для подальшого спілкування з Кремлем пропонує застосовувати такі принципи. Діалог щодо питань, які зачіпають інтереси ЄС, а щодо інших – тиск та дистанціювання. Ну, а крім того, лідери Об'єднаної Європи обговорять відновлення економіки після пандемії. Ніхто не завадить британським кораблям ходити поблизу Криму. Про це заявив міністр оборони Британії Бен Волес. Так, він прокоментував учорашні заяви Москви про захід у російські територіальні води. Пояснення учорашніх подій біля Криму відрізняється у Лондона та Москви. То чи кидали росіяни бомби на шляху британського есмінця, щоб той змінив курс? І що відбулося насправді? Про це розповість наша британська кореспондентка Світлана Чернецька. Британський есмінець «Дефендер» прибув до України минулої п'ятниці. Це один із найсучасніших військових кораблів Королівського флоту. Ось він 3 дні тому у Одеському порту приймає спільні навчання українських та британських спецназівців «Сібриз». Саме на його борту підписали угоду про спільне будівництво бойових кораблів для українських воєнно-морських сил.
А напередодні «Дефендер» відправився до Грузії, проходив поблизу Криму. З борту есмінця помітили дуже настирливий супровід російських військових. Москва заявила, що її бомбардувальники змусили ракетоносець змінити напрям. Кинули на його шляху 4 авіабомби. А ще, мовляв, відкрили попереджувальний вогонь по курсу «Дефендера». Але в Лондоні усе спростовують. Ми вважаємо, що росіяни проводили навчання з артилерійськими стрільбами в Чорному морі і заздалегідь попередили морське співтовариство про свою діяльність. Жодного пострілу у HMS Defender не було. І ми не визнаємо те, що на його шляху скидали бомби. Що ж відбулося насправді? Відповідь на це питання дав кореспондент телеканала BBC. Він стежив за ситуацією на борту есмінця. Постріли були, але поза зоною ураження. Джонатан Білл підтверджує, щойно корабель наблизився до Криму, з'явилися і російська берегова охорона, і бомбардувальники. Загалом команда ракетоносця нарахувала близько 20 російських військових літаків поблизу. Але не було жодних бомб, і навіть попри погрози по радіосигналу, есмінець свого курсу не змінив. Якщо ви перетнете лінію кордону, будемо стріляти. Якщо ви не зміните курсу, будемо стріляти. Екіпаж навіть одягнув захисний одяг на випадок протистояння. Ситуація стає дедалі напруженішою. Ми зараз займаємо активні позиції, переходимо у військовий рівень боєготовності. Утім, до конфронтації не дійшло. Міністр оборони Британії пояснив, есмінець йшов найбільш прямим і міжнародно визнаним шляхом. Води поблизу Криму Лондон вважає українськими, адже не визнає анексію півострова Росією. Наше завдання тут – зберігати міжнародний порядок для забезпечення глобального миру та безпеки. Королівський морський флот та Велика Британія завжди будуть вказувати на ті держави, які не слідують міжнародному порядку. Росія продовжує наполягати, що «Дефендер» порушив її державний кордон. Але в Лондоні зазначають, завжди дотримується міжнародного морського права, а корабель ВМС Великої Британії рухався українськими територіальними водами. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, новини, Британське бюро телеканалу «Інтер». Ужити усіх заходів, аби зменшити ризики від «Північного потоку-2» для України, закликав канцлерку Ангелу Меркель, державний секретар США Ентоні Блінкен. Такі підсумки зустрічі у Берліні. У Німеччині заявили, що усвідомлюють необхідність того, аби Путін не зміг використати газогін для політичного тиску на Київ. Та запропонували підтримати ініціативу щодо підписання альтернативного договору на транзит газу територією України. Україна знову в центрі уваги світових топ-політиків. Після зустрічі з державним секретарем США Ентоні Блінкеном голова МЗС Німеччини заявив про необхідність перезавантажити нормандський формат. Раніше і президент України Володимир Зеленський говорив про долучення США до обговорення питання Донбасу. Тож, які зміни готують та про що 12 липня Зеленський говоритиме з Меркель у Берліні? Про це сьогодні у ток-шоу «Акцент» на каналі НТН. Україна у фокусі міжнародної політики. Нова динаміка для нормандського формату очима США та Німеччини. Що зміниться та коли чекати миру? Аналіз і перспективи візитів президента до Вашингтону та Берліну. Про що домовлятимуться? Сьогодні о 23-й ток-шоу «Акцент» на НТН. Президент Зеленський впровадив рішення РНБО про введення санкцій проти російських банків. До чорного списку потрапили, зокрема, Сбербанк та ВТБ. Про це повідомляють на сайті Офісу президента. Ну а загалом під українськими санкціями опинилися 55 російських банків, зокрема ті, які діють на тимчасово окупованих територіях Донбасу та у Криму. Майже для всіх обмеження однакові: блокування активів, заборона надавати кредити, позики та фінансову допомогу, заборона придбання цінних паперів. Ну, тим часом експорт українських товарів до ЄС зріс на 60%. Про це повідомили в Офісі координації європейської та євроатлантичної інтеграції. За словами посадовців, насамперед Європу цікавлять українські харчі – зерно, олія та олійні культури. Новини вітчизняної економіки прискіпливо зібрав для вас Кирило Воронко. Нові граничні ціни на бензин та дизель оприлюднили на сайті Міністерства економіки. За підрахунками «Нафтогазу», середня ціна на літр бензину становить 25 гривень 84 копійки, а на літр дизпалива – 22 гривні 23 копійки. Тож АЗС можуть встановлювати свою націнку не більше 5 гривень за літр бензину і 7 гривень на дизель. Так, найвища ціна на наступні 10 днів. Один літр солярки коштуватиме 29 гривень 23 копійки, бензину – 30 гривень 84 копійки.
Закон про податкову амністію не створює додаткових податків, обіцяють у Міністерстві фінансів. Там наголосили, що декларування є добровільним і дає можливість вивести свої неоподатковані гроші та інші активи з тіні. Тобто, одноразово сплативши відсоток до казни, ви уникаєте покарання за несплату податків. Амністувати свої статки не можуть лише посадовці, які з 2010 року працюють або працювали на держслужбі. Також неможливо вивести з тіні активи, які знаходяться у РФ чи походять з країни-агресора. Закон про податкову амністію було ухвалено Верховною Радою 15 червня. Уряд схвалив законопроєкт про запровадження електронного квитка у громадському транспорті. Про це повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Під час останнього засідання Кабміну затвердили форму та інформацію, що має містити е-квиток. За словами прем'єра, це дасть можливість використовувати такий квиток у громадському транспорті в будь-якому місті. Наразі електронний не єдиний квиток поза системою Smart Ticket City працює в Києві, Харкові, Вінниці та Дніпрі. Кирило Воронко, новини, телеканал Інтер. Ідемо далі. 937 нових випадків заражень COVID-19 зафіксовано в Україні минулої доби. 58 людей померли, одужали майже 2,5 тисячі пацієнтів. Найбільше інфікувань у Києві, на Дніпропетровщині та Харківщині. Найменше – на Тернопільщині. Відзавтра почнуть діяти обмеження на в'їзд до України з 4 країн, де шириться небезпечний штам коронавірусу Дельта. Йдеться про Росію, Велику Британію, Індію та Португалію. Обмеження стосуватимуться громадян указаних держав та осіб, які перебували на території цих країн понад 7 днів. Їх в Україну пускатимуть лише в разі негативного результату експрес-тесту. Його робитимуть на кордоні, у пунктах пропуску. МЗС також закликало українців утриматися від поїздок до цих країн. Польща запроваджує 10-денний карантин для іноземців, зокрема для туристів з України. Від сьогодні мандрівники з поза меж шенгенської зони муситимуть відбути самоізоляцію. Такі обмеження не стосуватимуться лише тих, хто пройшов повний курс вакцинації. Нові правила запроваджують через поширення різних мутацій COVID-19. Так поляків намагатимуться захистити від нових різновидів вірусу. Порушення стандартів виробництва російської вакцини «Спутнік В» виявила Всесвітня організація охорони здоров'я. Недоліки знайшли, коли перевіряли завод у Башкортостані. Про це йдеться у попередньому звіті організації. Нагадаю, Росія заявила про створення власної протиковідної вакцини ще до завершення всіх необхідних випробувань. Утім, щоб препарат потрапив на ринок ЄС, його має схвалити ВООЗ та Європейська агенція з лікарських засобів. Словаччина продасть або віддасть 160 тисяч невикористаних доз «Спутніка В». У березні країна закупила 200 тисяч доз російської вакцини, витративши на це 20 мільйонів євро. Попередньо на вакцинацію «Спутніком» записалися 14 214 громадян. Але по факту вакцинувалися лише 8 тисяч четверо з них. Термін придатності препарату недовічний, а попиту на виріб російської науки в Словаччині немає. У світі ж поки лише Аргентина повідомила, можливо, купить «Спутнік», та й то не весь. Невдала інвестиція в російську вакцину може вартувати посади словацькому міністру фінансів за розтрату. Вакцина від Moderna отримала нову назву SpikeVax. Про це повідомила Європейська агенція з лікарських засобів. Раніше назва препарату була одноіменною з компанією-виробником. Сама Moderna перейменування своєї вакцини не коментувала. І нагадаю, ВООЗ та Європейська медична агенція схвалила вакцину SpikeVax для екстреного використання. Ефективність препарату становить 94%. Змішування вакцин проти COVID-19 дало позитивні результати на ранніх етапах досліджень, йдеться в офіційному листі Європейської медичної агенції американському виданню «Політіко». На думку експертів, усі вакцини наразі працюють однаково. Кожен препарат стимулює імунну відповідь організму на шиповидний білок коронавірусу. Успішні випробування провели в Іспанії, в Німеччині та Франції. Водночас щеплення різними препаратами здійснили і у Великій Британії, але от там після зміни комбінації пацієнти частіше страждали на головний біль та грипоподібні симптоми. Наразі Європейська медична асоціація очікує на результати більш глибинних досліджень. Нова загроза. Всесвітня організація охорони здоров'я попередила, дельта штам коронавірусу незабаром може стати панівним у світі. Що ж це за різновид ковіду? Наскільки він заразний та небезпечний? І чи захистить від нового штаму вакцинація? Усю інформацію зібрала Тетяна Логунова.
B1617.2 або Дельта. Уперше цей штам коронавірусу виявили ще восени минулого року в індійському штаті Махараштра. Утім, наскільки він небезпечний, інфекціоністи зрозуміли лише через кілька місяців, коли в Індії почала стрімко рости кількість нових заражень. Наразі випадки інфікування цим варіантом ковіду зафіксовані більше ніж у 90 країнах світу, серед яких і Україна. Дельта вже домінує в Індії, Великій Британії, Росії та Португалії. І це лише початок, попереджають у Всесвітній організації охорони здоров'я. Штам Дельти наразі до шляху до того, щоб стати домінуючою варіацією ковіду у всьому світі. Це відбувається через те, що він швидко поширюється. Наскільки швидко, можна побачити на прикладі Німеччини. Ще напередодні частка цього штаму складала 6% від числа нових заражень. Сьогодні цей показник збільшився удвічі. Що буде далі, не беруться прогнозувати навіть найавторитетніші науковці. Я вважаю, що нам треба слідкувати за ситуацією у Великій Британії. Ми бачимо, що через поширення штаму Дельта там зростає кількість хворих. І я не можу виключити, що те саме не відбудеться і у Німеччині. Занепокоєні й в інших країнах світу. У Франції частка заражень штамом Дельта наразі становить 9-10%. Це така сама пропорція, як у Сполучених Штатах та Німеччині. Різновид Дельта наразі швидко поширюється світом. Його заразність вища на 50%. І, на превеликий жаль, ми бачимо випадки інфікування і у нашій країні. Вища заразність та, ймовірно, важчий перебіг хвороби. Щоб оцінити реальну небезпеку нового штаму, вченим потрібен час. Утім, наявні дані свідчать, що інфіковані цим штамом частіше потребують госпіталізації. Трохи відмінні і симптоми хвороби. Принаймні, такого висновку дійшли британські вчені. У інфікованих штамом Дельта, яких вони опитали, не зникав нюх та смак. Натомість хворі скаржилися на симптоми сильної застуди, нежить і болі в горлі. Як надійно захищають від нового штаму наявні вакцини – теж питання, яке наразі вивчають. Про ефективність своїх препаратів уже заявили розробники AstraZeneca та Pfizer-у. Тим часом у Індії вже зафіксували нову мутацію штаму Дельта. Варіант ковіду Дельта Плюс підтвердили у 40 хворих. Тетяна Логунович, Слав Фролов, новини, телеканал Інтер. Останній випуск газети Apple Daily розмітають із полиць у Гонконгу. Видання працювало 26 років, але тепер закривається, залишаючи без роботи близько 700 співробітників. Причина закриття – тиск місцевої влади, яка послідовно провадить політику, тож звинуватила газету у змові з метою загрози національній безпеці. Політику Пекіна. Гонконг або Сянган повернувся до складу КНР 1997 року, ну а до того був 92 роки колонією Британії. Як показує життя, разом із британськими порядками з Гонконгу поступово зникають свобода слова і преси. І ще більше хвороб та колапс екосистем. Такою нашу планету бачать за 30 років експерти ООН. У звіті, оприлюдненому напередодні, вони доходять висновків, що через зміни клімату та забруднення довкілля до 2050-го майже 350 мільйонів людей на планеті потерпатимуть від нестачі питної води через глобальні посухи. Водночас сотні мільйонів жителів прибережних районів зіштовхнуться з небезпекою масштабних повеней через підвищення рівня океану унаслідок танення полярної криги. Аби уникнути найгіршого сценарію, в ООН закликали зменшити викиди вуглекислого газу та відновлювати природні екосистеми, зокрема мангрові ліси та колонії ламінарії. Екологічну ініціативу оголосила компанія «Лего». Найвідоміший у світі виробник іграшкових конструкторів у середу заявив, що скоро виготовлятиме свої блоки виключно з перероблених пластикових пляшок. За словами керівництва компанії, на такий перехід їй може знадобитися від 1,5 до 2 років. Ринок космічного туризму поповнився іще одним гравцем. Американська компанія Space Perspective запропонувала рекордно низьку ціну за політ до зірок – $125 000. Ну, щоправда, і сам політ не зовсім космічний. Пасажири побачать космос, але перебуватимуть на висоті трохи більше 30 кілометрів, тобто навіть не покинуть стратосферу і не перетнуть умовну межу космосу. Адже апарат «Нептун», який, як очікують, почне виконувати комерційні рейси
рейси 2024-го, являє собою стратостат. Ну а для тих, хто хоче в космос таки не шляхом повітроплавання, а по-справжньому на ракеті, нагадаю, що квитки на майбутні реактивні польоти дорожчі щонайменше вдвічі. Це всі повідомлення випуску. Рівно о 20-й мої колеги представлять до вашої уваги випуск подробиць з остаточними підсумками дня. Я прощаюся до завтра. На все добре.